Як влаштувати ефективну зустріч? З картою дій на сайті нового громадянина це просто. Перший крок – реєстрація на newcitizen.org.ua через вашу сторінку на Фейсбуці. Далі натискаєте на карту дій у головному меню. Опишіть свою подію якомога детальніше, а також вкажіть дату, час та місце. Тисніть «Зберегти». Вашу подію створено. Інформація про зустріч з'явиться скрізь, у всіх соцмережах.